У нас була дуже дивна ніч. Ми ще й не переночували в Макдональдсі біля вокзалу, такому дуже трешовому Макдональдсі. Але такий досвід не забути тепер ніколи. Сонна ніч в Макдональдсі в Римі. Літак. Осінь. Кракен. Дуже дивно з весни повернутися в зиму. З плюс 18 в плюс 3. Добре, що на мінус 13. Це дуже радий вже. Я зараз знаходжусь на Пущі Римі, і в мене такі відчуття, що я не в Кракові, а у Львові, і навіть не виїздив за кордони власної країни, настільки все схоже. Це, в принципі, не дивно, але дуже багато подібно. Що начебто 3 градуса, а тоді дубарь на вулиці, що це просто не передають словами. Після 18 градусів ці 3 градуси, як всі мінус 20. Я просто не уявляю, якби було ще менше, як би ми тут ходили. А зараз ми йдемо до найпопулярнішого бара Кракова і будемо пробувати їхню фірмову наливку. Краків вважається одним з найкрасивіших міст Європи. Щорічно це місто відвідує більше 10 мільйонів чоловік. Правда, статистичні дані кажуть, що здебільшого люди сюди приїжджають лише на один день або на одну ніч. В принципі, ми зробили точно так само. І будемо у Кракові всього один день і одну ніч. І будемо максимально за цей час намагатися встигнути побачити все найголовніше в цьому місці. Наш день у Кракові підходить до кінця, і ми прямуємо до замку Вевеля. Це основний символ Кракова, і ми залишили його, так скажемо, на десерт. Як і всі середньовічні замки, цей знаходиться на берегу річки, річка Вісла, і має високий мур. Тому на неї піднятися, бо ті часи було достатньо важко, а ми зараз спробуємо це зробити. Ось закінчується моя подорож, бо попереду мене чекає дуже довга дорога в Київ, але це абсолютно не засмучує. Я дуже радий, що сталося так, як є. Якщо у вас є якісь ідеї щодо подорожування, пишіть, мрійте і подорожуйте.